Для того, щоб розібратись, то ви, якщо ви написали скаргу, то ми опитаємо Максима, хто з ним ще був в екіпажі. І відповідаючи на ваше запитання, які були підстави зупинки, це теж ми з'ясуємо під час перевірки. Те, що Максим Гетьман написав в постанові, він написав, що автомобіль порушив пункт 6 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме перебування на території України незареєстрованого двохмісячний термін транспортного засобу.